то правда, що я буду мати такий прес, як у Арнольда? А я можу скидати жир і набирати м'язи? Десь такі запитання отримаємо в клубі онлайн-трансформації. Я зараз поясню коротко, для кого цей клуб взагалі не є доступним, для кого він закритий. Слухаємо. Та я не розумію, як ви працюєте. Та взагалі ви відправите пару програм і відповідно це життя має трансформуватися? Чи це так працює? Пункт номер один. Ознайомтесь, будь ласка, що пишуть про нас клієнти. Це дуже важливо, щоб ви знали, куди ви звертаєтесь. Подивіться в Фейсбуці, сторінка прикріплена до цього відео. Подивіться в Ютубі, як відгукується. Зайдіть в Інстаграм, подивіться, як пишуть клієнти саме там, в Інстаграмі про нас. Є спеціальний пункт, як ми працюємо. Там є відгуки наших клієнтів. Все дуже просто. Пункт номер два. Ми не лише спалюємо ваш жир. Ви скажете, блін, я прийшов спалити жир, або набрати м'ясо, я хочу тільки це. Ні. Насправді ви помиляєтесь. Дуже багато людей думають, що спалюючи жир, вони хочуть спалити лише жир, але вони хочуть і оздоровитись, тому що задишки, болі, тиск – це все наслідок жиру. В більшості випадків зараз не сприймайте це як лікарський інструмент. Скажу так, ми не приймемо вас в клуб, якщо ви не підходите по певних параметрах і не будете мати певних довідок від лікарів, якщо ви маєте якусь хворобу. Ми будемо працювати так, щоб не тільки спалити цей жирок, аби набрати м'язи, а також з допомогою продуктів та тренувань оздоровити ваш організм, тому що рух і продукти – це основа основ. Звісно, не потрібно забувати про сон. Рухаємось далі. Пам'ятайте, вступаючи в клуб, ви вступаєте на 5 місяців. 24/7 ви маєте тренера і дієтолога, який супроводжує вас. Це чи не одна з найефективніших формул, тому що навіть якщо ви будете мати когось одного або тренера, або дієтолога, результату такого, як з ними двома, у вас не буде. Тому виходить так, що за мізерну суму, яку ви бачите в описі, ви отримаєте супровід дієтолога та тренера, що є основним і цінним в вашому харчуванні та тренуванні. І ваш результат не заставить чекати, як і учасників, які змінились до вас. Пункт номер 4. Чи не основою основ є мотивація? А де ти її візьмеш? В мами, в тата, в діда, в баби? Друзі, ні, це все брехня. Мотивація є всередині в тебе. Але як вона може активовуватись? Ми знаємо деякі техніки, тому в нас є штрафи. Повірте, штрафи активовують учасників з якою швидкістю. Тому не хвилюйся за свою мотивацію, тому що мотивувати тебе буде не лише твій кошельок. Штрафи не тільки фінансові. Рухаємось вперед. Пункт номер 5. Планово ви отримаєте, знаєте скільки? 15 анкет дієтології та тренувань. Крім того, що буде супроводжувати тренер і консультувати постійно. Також у дієтології ви будете отримувати рекомендації. Відповідно, ви отримуєте економію 5 разів, чим ви, наприклад, в нашому клубі займалися би купівлею просто одноразових програм дієтології, тренування, так? І взяли собі одноразовий такий комплекс, в якому ви будете діяти. Тобто онлайн-супровід. Ви берете онлайн-супровід і економите в 5 разів більше. Плюс економите час, економите гроші і бережете своє здоров'я, якщо будете дотримуватись наших вказівок. Запитання номер 6 запитують мене, а якщо би ти був просто зовнішнім користувачем і захотів би вступити в клуб, що би ти порекомендував людям? Звісно, супровід, тому що супровід ти від нього не злиняєш. Якщо ти здашся повністю, ти втратиш, по-перше, гроші, по-друге, ти отримаєш кепські результати. Якщо ти вийдеш до кінця, ти отримаєш гарні результати, збережеш гроші і отримуєш оздоровлення, гордість та впевненість в собі. А який чоловік про це не мріє, або навіть жінки також про це мріють? Пункт номер 7, найспокійніший. Ти отримуєш 100% гарантію повернення коштів, якщо ти не отримаєш тих результатів, які ми з тобою заплануємо на старті. Тобто, якщо ми з тобою рухаємось 5 місяців, і ти не отримуєш бажаних результатів, які ми з тобою досягаємо разом, тобто ти дивишся, кажеш, блін, я далі залишився жирним, що навіть набрав, ти отримуєш повністю повернення всіх 100% грошей тобі на карточку. Це чи не основне правило для нашого клубу. Тому що ми діємо чесно, ми даємо послуги і хочемо, щоб ти досягав результату. Пункт номер 8. Чому саме в клуб? Чому саме в онлайн? Чому це вигідно, дешево і економно? Врахуй те, що ціна в клуб завжди коливається приблизно 10-15 тренувань тренера. Якщо це не елітний зал. Якщо це елітний зал, це 3 тренування з тренером, вартість входу в наш клуб. Приблизно. Виходить так, що ти отримуєш 5 місяців супроводу дієтолога та тренера, за мізерну суму, якщо ти порівняєш із адекватними цифрами. Ти будеш в безпеці, тому що ми не використовуємо, можливо, важких, мега-потужних там ваг в тренажерах чи в вправах, тому що ми працюємо більш головою, ми використовуємо ексцентрику, статодинаміку, об'ємність. Ми додаємо тобі харчування під тренування. Саме ті пункти будуть дозволяти тебе супроводжувати. Ми супроводжуємо морально, тому що ти скажеш, та блін, я сильний, в мене повні кишені сили. Після того, як ти подивишся, ми проаналізували, скільки учасників постійно потребували підтримки. Вже на другому тижні падає мотивація, падає смак перемоги, але ми стараємося це підтримувати. Це вогнище.
це вогнище ти не купиш ні за які гроші. Хоча в нашому клубі вони додаються безкоштовно. Ну що ж, пункт номер 9, це такий візуальний пункт, це не для слабаків. Якщо ти хочеш вступити в клуб, хочеш трансформуватися, я тобі даю гарантію, що ми це зробимо. Також додамо деякі пункти: оздоровлення, самопочуття, впевненість, потужність. Вона буде присутня після того, як ти трансформуєшся. Все залежить від тебе, тому що ми будемо твоїм супроводом, ми будемо твоїм навігатором. А чи підеш по тих шляхах ти, залежить лише від тебе. Або будеш попадати на штрафи, або будеш діяти і будеш гордістю нашого клубу і мотивувати інших. Рухаємось вперед, чемпіони. Па-па!